подарунки та концерт класичної музики. До однієї зі столичних спеціалізованих шкіл, де навчаються діти з ДЦП та наслідками поліомієліту, напередодні Дня інвалідів завітали громадські активісти. Що саме дарували благодійники, бачила наша Соломія Буй. Також вихованцям школи влаштували невеличкий концерт. Музиканти виконали декілька класичних композицій. Керівник струнного квартету каже, таких слухачів зустрінеш нечасто. А доки діти радіють гарній музиці та новим подарункам, організатори благодійної акції вже планують наступний захід. Соломія Буй, Олена Порошан, «Соціальний пульс».